Доброго вечора. В ефірі програма «Час». Для вас працює Каріна Риган. Наші журналісти вже зібрали інформацію про головні події доби. Реконструкція шкіл, готовність до навчального року. Проблема доріг, туризм потерпає. Дитячий садок та амбулаторія, реконструкція об'єктів. Загроза паводків, будують дамби. Зеленський призначив нового голову Виноградівської РДА. Відповідне розпорядження глави держави з'явилося на сайті Офісу президента. Згідно з розпорядженням, Володимир Зеленський призначив головою Виноградівської РДА Вантюха Ігоря Віталійовича. Нагадаємо, в грудні минулого року головою Виноградівської РДА став журналіст Василь Кіш. Однак в червні Володимир Зеленський вирішив звільнити голову Виноградівської РДА. Про нову політичну силу на Закарпатті розповів журналіст Віталій Глагола. Наводимо дослівно. На Закарпатті з'явилася нова політична сила. В області активно розкручують нову місцеву партію «Рідне Закарпаття». За моєю інформацією, її створили закарпатські нардепи-мажоритарники, і «Рідне Закарпаття» візьме участь у виборах всіх рівнів. До керівництва партії увійшли нардепи Валерій Лунченко, Василь Петьовка, Владислав Поляк та Роберт Горват. Минулого року на піку рейтингів ЗЕ всі чотири нардепи перемогли на своїх округах у «Слуг народу», показавши одні з найвищих результатів по Україні і взявши 4 із 6 округів в області. Лунченко – 71 округ, 49,14%. Поляк – 73 округ, 39,72%. Петьовка – 72 округ, 34,3%. Роберт Горват – 68 округ, 19,76%. Враховуючи досвід хлопців, вибори будуть цікаві. Бордів вже дуже багато з'явилося, працюють агітатори. За соціологією групи «Рейтинг», більше половини закарпатців мають намір підтримати на виборах саме регіон. Національну партію, написав Віталій Глагола. У Тячеві підходить до завершення реконструкції загальноосвітньої школи номер 2. У навчальному закладі провели капітальний ремонт першого корпусу, а також здійснили перебудову другого корпусу. У приміщенні школи провели повну теплосанацію та замінили систему опалення. Відремонтували і фасад будівлі. Більше інформації розкажуть мої колеги. У Тячеві триває реконструкція приміщень загальноосвітньої школи номер 2. Вже вдалося зробити капітальний ремонт першого корпусу. У приміщенні провели повну теплосанацію та замінили систему опалення. Відремонтували і фасад будівлі. Наразі роботи ведуться над прибудовою. Великий об'єм роботи виконано вже. Ми зараз знаходимося в корпусі нашому основному, старому корпусі, як ми його називаємо. Тут проведені такі поточні ремонти. На даний момент всі ці класи, які знаходяться в цьому корпусі, готові до початку навчального року. Пані Ольга додає, роботи, які наразі ведуться у другому корпусі навчального закладу, вже підходять до завершення. І 1 вересня школярі вже сидітимуть за партами саме у цьому приміщенні. Там будуть знаходитись початкові класи і кабінет фізики. Це було конче необхідно, тому що у нас перевантажена школа, потужність її 300 учнів, а навчалось, як я вже казала, 450. То, звичайно, побудований новий корпус дає нам змогу краще організувати навчання, більш комфортні умови. В багатьох школах проводяться ремонти такі капітальні, от як в школі Тячівській номер 2. Реконструкція цього корпусу вона попала під президентську програму «Велике будівництво». Дві черги цього цієї реконструкції вони розраховані на 16 мільйонів коштів. Взагалі, розвиток і будівництво міста Тячів у 2020 році є продовженням виконаних робіт у 2018 та 2019 роках, говорить міський голова Іван Ковач. Утеплення і теплоізоляція комунальних закладів міста є одним з пріоритетних напрямків роботи. Реконструкція одного з корпусів школи номер 2 в Тячеві, а це практично нове будівництво, будівництво нового шкільного простору, розпочато у 2019 році. Проект спільний з фінансуванням з Державного фонду регіонального розвитку. Кошторисна вартість проекту 15,2 мільйона. 11,2 із них це є Державний фонд регіонального розвитку. Нагадаємо, за кошти Державного фонду регіонального розвитку у Тячівському та Рахівському районах відбудовують школи, дитячі садки, об'єкти берегоукріплення, мережу водопостачання, ремонтують дороги. Фінансування з Держфонду регіонального розвитку для Тячівського та Рахівського районів отримане за сприяння народного депутата Василя Петьовки.
Щоразу під час негоди жителі села Кушниця, що на Іршавщині, очікують найстрашнішого – залишитися без даху над головою. Декілька років тому через сильний паводок річка Боржава змінила русло і почала руйнувати сільські угіддя. Наразі під загрозою опинилися навіть будинки. Деталі вже в сюжеті. Колись угіддя та будинки жителів села Кушниця, що на Іршавщині, захищала міцна дамба, збудована за часів Радянського Союзу. У 1998 році паводок майже повністю зруйнував гідротехнічну споруду, а всі наступні дощі, розповідають місцеві, тільки ускладнювали ситуацію. Річка почала змінювати русло і руйнувати все на своєму шляху. Тут, де тепер тече річка, тут саджалася картопля, тут був город, русло змінилося. Бачите самі, наскільки, куди не знаємо, як проживемо цю осінь, якщо підуть осінні паводки. Люди кажуть, через цілковиту байдужість місцевої влади почали будувати нову дамбу власними руками. Однак вона простояла тільки до першої негоди. Зробили були дамбу, поставили металічні конструкції, фундаментні блоки, плити. Але кожної весни тут велику силу мають паводки, вони її розбирають і треба настоящу, хорошу построїти дамбу укріплення. Тут забирало газову трубу, аби минути всі проблеми, всі їхні затрати. Ми взяли трубу, прорили і з того взяли напряму через наш двір. Туди попросили, що ми такі добрі дали, через наш двір туди і взяли нас обвели, як коли обводить павук дома. Так само нас обвели. І рішав це все через всі проблеми. Де кошти рішав це, які виділяв, ми не знаємо. На велике здивування селян, у той час, коли їхні домівки через відсутність берегоукріплення під загрозою знищення, місцева влада виділяє понад 2 мільйони гривень на будівництво дамби в іншій частині села, де вода не несе жодної загрози ні людям, ні будівлям. Тут просто вирубали дерева, зробили дамбу, і ці гроші були, так як я питав людей тої сфери, тої структури, це найлегший варіант було побудувати цю дамбу. У нас є набагато гірші, які потребують сьогоднішнього, не завтрашнього, вже сьогоднішнього втручання місцевої влади, всіх вищестоящих органів. Там кусочок дороги засипали, люди за свій рахунок поклали водовідводну трубу, і там йде поворот, яка проблема, якщо ріка виривається, десь колись ту, пам'ятають, що була велика гора, і там вода забрала то все, коли була повінь. Якщо вода там рветься, підуть ці дома, підуть усі, будуть підтоплені. За словами місцевих, від обриву до будинку залишилося буквально 5 метрів. З кожною негодою ґрунт все більше зсувається. Куди тільки не зверталися, аби їхню проблему почули, та все марно. Почалося з 98-го року. Є вироблений проєкт 2011 року, уже пропав. На то виділені були кошти, люди з тим робили, пропав. В общем-то, не двинулося нічого. Другий проєкт зараз на сільсовєті. Цей один у мене є. Всі починалося з прохання і кінчалося скаргами, але ніякої відповіді. З надією на допомогу місцеві живуть уже понад 20 років. Однак далі тягнути вже нема куди. Переконані, якщо цієї осені знову прийде паводок, будинки опиняться під землею. Тож люди рішуче налаштовані бити на сполох і звертатися навіть до президента, якщо місцеві органи влади ігноруватимуть їхню проблему. На Міжгірщині під час візиту голови ОДА суперечка про те, чому не ремонтована школа і в їдальні бігають щурі. Про відповідальність депутатів та тих, хто їх обирає, далі без коментарів. Я вже ходжу до вас дуже багато і піднімаю ряд таких питань. Наприклад, перше, відсутність їдальні. Треба просто закрити і нову побудувати. Ну там вже нехай до такої степені, там щурі, таракани, мерзуть і так далі. Едуард. Кажіть. Я у вас за депутатів. Ви своїх депутатів районних знаєте? Районних? Ні. Не знаєте? Ні. А як ви за них голосували? Я не голосував за них. А чому? Бо їх нема. Ні, так вони були. Коли? Коли були. Бо ви ж вибрали їх. Ви були на кампанії? Ви ходили на вибори? Ходили? Ходив. За кого голосували? Ви кажете, за батьківщину хоча. Як? За батьківщину. А з депутатів прізвища? За кого ви голосували? Їх нема, вони вроді є. За кого ви голосували? Ну, не пам'ятаю. А, не пам'ятаю? Ні, ну, не буду. Я вам розказую, дивіться. Держава перераховує кошти. Так. Називається на освітню субвенцію. Так. Формуються залишки за минулий рік. На наступний рік ці залишки можуть піти на капітальні видатки, на освіту. Збираються депутати, ваші районні, і кажуть, давайте проголосуємо, щоб ці залишки, які держава вам залишила, або вона навмисно більше перераховує.
пішли на дах школи номер 2 або на теплосанацію школи номер 3. А ваш депутат, почекайте. Ні, я чекаю. Попустіть рукою. А ваш депутат від вас має підняти руку і сказати, та почекайте, давайте на школу номер 1, бо там їдальні шури бігають. Так? Так, як ви кажете. І я вас запитую, ви до свого депутата зверталися? Я з вересня місяця закрив столову. Якщо тому то діло, що при всій владі навіть директор не хоче написати жодного листа до вас. Окрім мене, в Ужгородському районі, один я звертаю увагу, що було перше. Столова, де їдять 400 дітей. Кому ви звертаєте увагу? До обласної ради, не обласної ради, до адміністрації. Був Бондаренко. Ви не чуєте, чи що? Ні, був Бондаренко, був гетьман. Ні, але не чуєте мене. Я чую. Не чуєте. Держава перерахувала кошти. Куди? На столову? На район. А на столову перерахувала? Послухайте, так. Да. На столову перерахувала. Є 3 мільйони. 3800. І з цих 3 мільйонів може піти на столову, на дах, на теплосанацію. Але приймає рішення депутати в районі. І я вам задаю питання. Вони за що голосують? От приходите до нього і задаєте питання. Шановний депутат, ми за тебе голосували. Скажи, будь ласка, чому ти не вирішуєш питання нашого виборчого округу? Чому ти не голосуєш за школу номер 1 для того, щоб була нормальна їдальня, бо мені дошка в клас пішла і там немає де їсти? Ані держава задає питання. 66 нових випадків коронавірусу за добу, одна людина померла. Про ситуацію із захворюванням на коронавірус у Закарпатській області станом на ранок 11 серпня повідомляють в Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я. Протягом доби 10 серпня за екстреною медичною допомогою звернулося 389 пацієнтів. З них 19 з ознаками гострої пневмонії та 21 з підозрою на COVID-19. За минулу добу у 66 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР, з них 8 медичні працівники та 5 дітей. МОЗ оновив перелік зелених та червоних країн. Популярні серед закарпатців напрямки увійшли до зеленої зони. На сайті Міністерства охорони здоров'я оприлюднили актуальний перелік країн зеленої та червоної зон. До зелених країн увійшли, зокрема, Угорщина, Чехія, Словаччина, Швеція, Португалія, Хорватія, Білорусь, Велика Британія, Італія, Словенія, Єгипет та інші. Люди, які приїздять із країн зеленої зони, без самоізоляції та без проведення тестів проходять на територію України. Червоні країни очолили Панама, Бразилія, Бахрейн, Мальдіви, Ізраїль та США. Усі прибулі до України з червоної зони зобов'язані або піти на 14 днів ізоляції, або впродовж доби здати ПЛР-тест, аби проїхати на територію України вже з готовими результатами тестування, зробленого не пізніше, як за 48 годин до моменту перетину кордону. Саботаж чи недбалість? Ще минулого року у селі Данилово, що на Хущині, був реалізований хороший проект капітального ремонту Данилівської амбулаторії. Місцеві медики отримали нові покращені умови роботи, а сьогодні капремонт просто розтанув у них на очах. Медпрацівники звертаються у всі інстанції за допомогою. Місцева сільська рада їх ігнорує. У чому ж річ, дивіться в наступному сюжеті. Ці моторошні кадри – це не покинута будівля в Прип'яті. Ні. Це приміщення вже давно закритої Данилівської лікарні, а вірніше – другий поверх та дах колишнього лікарського пункту. Все б нічого, сьогодні можна знайти безліч занедбаних будівель по всій країні. Але є одне велике але. Безгосподарне відношення місцевої Данилівської сільської влади привело до жахливих наслідків. А це вже Данилівська амбулаторія, яка розташована на першому поверсі, саме під занедбаними горе-приміщеннями. Рік тому тут був проведений комплексний капітальний ремонт. Сьогодні зразкові приміщення перетворились в розсадники цвілі, а від вологості та запаху тут неможливо дихати. То що ж сталося? Саме через аварійну покрівлю даху тут за короткий період часу дощі залили всі приміщення другого та першого поверху. За зиму постійно дощі, сніг. Доруйнували покрівлю, яка і до того була в аварійному стані, і поступово стін, дах почали мокнути, обростати цвіллю, запах, санітарні умови, як бачите, самі заставляють бажати кращого. Практично усі приміщення в нас знаходяться в
плачевному стані. Про антисанітарію тих приміщень, які знаходяться над амбулаторією, вже і мова не йде. Однак дірявий дах, який особливо зруйнувався за останній період часу, без перебільшення руйнує їх робочі місця. Небезпечно в тому плані, що це є у нас кабінет профілактичних щеплень. Сюди приносять у нас маленьких діточок, і нам дуже неприємно. Люди бачать, питають, чому і за що. Всі розуміють чудово, що тече криша, яку нам дуже треба зробити. Коробка, лише пів кабінета світло працює, половина вже ні на даний час. Так склались обставини, що нещодавно Даниївська амбулаторія отримала новий сучасний автомобіль. Але делегація районної влади та депутатів різних рівнів була просто шокована. Як капітально відремонтована амбулаторія за менш ніж рік через недбалість сільської ради перетворилась знову в занедбану, де потрібен ремонт, це взагалі нонсенс та саботаж, кажуть обласні депутати. Зараз невідкладно потрібно щось з цим робити. Тут взагалі абсурдна ситуація. Того року зробили хороший якісний ремонт на першому етажі. Так, виділили 800 тисяч гривень з бюджету, щоб поміняти кришу. Так, але майно це є сільської ради. І районна рада не може сама зробити ремонт, а сільська рада не приймає кошти. Внаслідок проблеми всі перший етаж протік, всі ремонт зараз пішов на смарку, це бюджетні кошти. Я взагалі я не розумію, як це можна відноситися до цього всього. Якщо немає можливості, там, ну, виділили кошти, є кошти. Візьміть собі на баланс сільська рада, оголосіть тендер, проведіть тендер, конкурс і зробіть ремонт. Все є. Ну, це взагалі жах. Місцева влада на чолі з сільським головою не хочуть освоювати кошти, на які надає район на ремонт даху. Я б хотів звернутися до місцевих депутатів, які вболівають за стан справ в населеному пункті. Прийміть кошти. Дайте можливість зробити ремонт, капітальний ремонт даху. Якщо буде мало коштів, ми будемо шукати можливість, щоб додати коштів, якщо їх не буде хватати. Але такий стан справ, який ми бачимо всередині капітально зробленого ремонту, з капітально зробленого ремонту приміщення амбулаторії, і вже стіни затікають, покриваються плісінню, це неприпустимо. Медперсонал амбулаторії, місцеві мешканці сьогодні лише сподіваються на те, що їх крик душі нарешті почують у Даниївській сільській раді і в інших відповідних інстанціях. Далі так тривати не може. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в селі Данилово і будемо вас інформувати. Програму президента України «Велике будівництво» реалізовують на Хущині. У селі Яблунівка Вишківської сільської ради триває реконструкція будівлі під дитячий садок та амбулаторію. Коли ж об'єкт здадуть в експлуатацію, дізнаєтеся вже за мить. Днями ми розповідали про скарги місцевих жителів села Яблунівка Хуського району на інфраструктурний занепад, зокрема про відсутність дорожнього полотна. Та не все так погано. Саме в цьому селі наразі на завершальному етапі реалізація масштабного проєкту реконструкція будівлі під дитячий садок і амбулаторії по президентській програмі «Велике будівництво» та розвитку сільської медицини. Так, взагалі дитячого садочка не було. Не було, це мрія цього села. 1500 мешканців є у цьому селі. І то знайдете вихователі. Шукаємо. Реалізація проєкту сприятиме збільшенню відсотка дітей дошкільної освіти, адже до цього часу ДНЗ в селі Яблунівка не було, а також забезпечення населення новими робочими місцями. Насправді давно очікували таку подію, тому що ви розумієте, що це питання в тому числі робочих місць, так як діточок немає на кого залишити для того, щоб можна було працювати дорослим батькам. Зараз ми цю проблему хоча б на 40, але з можливістю розширення 40-50, да, 50 так званих посадкових місць ми закінчимо або здамо. Є можливість розширення, тому що проєкт не типовий, він великий, великі кімнати, музичний зал, актовий зал, дуже великі спальні приміщення, ігрові зали. Наразі об'єкт готовий на 95%. Питання, яке залишилось вирішити для вводу ДНЗ в експлуатацію, купівлі обладнання для внутрішніх приміщень. Ми на сесії винесли це питання, депутати облради нас підтримали, було виділено кошти 950, на які ми сьогодні закупимо обладнання, і 1 вересня вже повністю замебльовані з харчовим блоком. Всі ті норми, які вимагають у нас Міністерство охорони здоров'я і Міністерство
освіти, всі будуть виконані. Друга частина цієї будівлі, відповідно до проекту, амбулаторія, яка, до слова, також є єдиною медичною установою на території села. Вона потребує оновлення або капітального будівництва. І от нарешті ми співставимо два об'єкти. Це буде інше крило, інший вхід, достатньо зручно і для дітей, і для пацієнтів, які, можливо, за ознаками хвороби будуть сюди потрапляти. Так само, як і ДНЗ, невирішеним залишається питання внутрішньої наповнюваності устаткування амбулаторії. Також постало питання від голови села про те, що необхідно додатково 700 тисяч плюс машина швидкої або взагалі машина амбулаторії. Щодо машини амбулаторії, то депутати облради це питання вирішили, і на 700 тисяч нам залишилось знайти, в тому числі, можливо, в першу чергу, я думаю, за рахунок обласного бюджету, що ми знайдемо, будемо просити, щоб виділили депутати на забезпечення обладнання внутрішнього, в першу чергу, медичного для цієї амбулаторії. Таким чином всі справи мають вирішити до 1 вересня, каже голова обласної адміністрації. І вже з нового навчального року в Яблунівці запрацюють відразу два соціально значущі для населення об'єкти – дошкільний навчальний заклад та амбулаторія. Дорога смерті, дорога до моргу в Мукачівській ЦРЛ насправді жахає. Користувачі прислали нам фото та відео і задаються питаннями. Навже дорогу на території лікарні, звідки жителі міста йдуть в останній путь, не можна облаштувати. Після дощів там метрові калюжі, що вже говорити про зарості та необлаштовану територію. Питання, як пишуть користувачі, які не бажають називатися, не до теперішнього керівника лікарні, а до системи охорони здоров'я в місті. У Мукачеві почали будівництво нового пішохідного мосту, який з'єднає мікрорайони Черьомушки та Росвигово. Це ще один з проєктів бюджету громадських ініціатив, автором якого є мукачевець Денис Павлишинець. Пішохідний міст – споруда шириною проходу 1,5 метра, довжиною 176 метрів. Несуча конструкція – дві вертикальні паралельні нерозрізні металеві форми з хрестовою решіткою та паралельними поясами. Огородження і тротуари, поруччя сталеве висотою 1,2 метра. Поруччя для маломобільних груп населення висотою майже 1 метр. Освітлення мосту буде здійснюватися світлодіодними світильниками, які кріпляться безпосередньо до трубчатих опор за допомогою перехідного кронштейна. Про який туризм можна говорити, якщо нема дороги, кажуть жителі СМТ Усть Чорна, що на Тячівщині. Про стан автошляху у селищі, скарги водіїв, позицію місцевої влади – дивіться далі. Усть Чорна – мальовниче селище на Тячівщині, розгорнуте на стику трьох гірських масивів, чудовою природою та німецькими відголосками у інфраструктурі. Все це, здавалось би, справжня знахідка і приманка для туриста. Однак останній сюди не їде, бо немає чим, нема шляху. Та що вже про туристів говорити, якщо місцеві до найближчої лікувальної установи добираються не залічені хвилини, а години. Ба більше, глибокі ями неодноразово були причинами аварії, а дорога – це ж життя. Любого шофера не влаштовують, бо треба постійно запчасті купляти. Діти на велосипедах у школу раніше ходили, побивають. Той жіночка молода на мотоциклі не такому тяжкому упала. І скоро, взагалі, дуже поганий перелом був у неї. То зразу рядишком. Той обертаються, вже завезли би щось. Може би люди й самі ями засипали. Ну нічого, палець у палець, нічого ніхто не робить. Ми старі люди, але у нас душа болить за дітей. Теж нелегко. Якщо можна поїхати за 2 години, а треба завести 3, правити щодня. Просто не було ремонту. От вони зробили дорогу хорошу, чи не, і там фура везе, якщо ця машина везе 25 кубів, фура везе 40. І їздить везде, по Києву і всюди. І дорога не ламається там. Тут просто не було ремонту хорошого. От ямочні робили прошлий рік, а були його вже немає. Сільський голова селища Усть Чорна розповідає, дорога у населеному пункті не робилася вже більше 3 років. Ну, а багатостраждальний ремонт 6 кілометрів дороги від села Красна до селища Усть Чорна, про які ми неодноразово розповідали у випусках новин, вже минулоріч завершили. А от до самого селища справа не дійшла. А зараз дуже велика проблема у мене в населеному пункті, це Усть Чорна. Зруйнована ущень, тому що ямочний ремонт вже не підлягає, тільки капітальний ремонт. Минулого року ми своїми силами з хлопців зібрав всіх шоферів і полатали ямочним ремонтом. Дала держава 100 тисяч на ямиковий ремонт і, можна сказати, підрядчик так подарував нам біту, і ми вже доробили все село, полатали, але пропустили ті участки, де тільки капітальний ремонт вже можна зробити. А зараз все розбило, що вже не стоїть робити ямочний ремонт. То, як закає, гроші у вітер. У нас саме болюче це в населеному пункті, це наші автомобільні шляхи. Дороги дуже вже іменно в населеному пункті дуже занедбані. Да, є питання, що дорога
стара, вже не технічно не розчитана на такі вантажні перевізки, ну, як зараз лісовози їздять. І потребує вже не ямкового, а капітального ремонту. Тендер провели Колочаво, Чорна Калина і Бедевля, але виступили з кілометра 47 до 77. Це від Дубового до Бедевля. А цю ділянку не пропустили. Чому так? Не знаю. Обранці Тячівщини підкреслюють, питання дороги є найпріоритетнішим у селищі Ущорна і про необхідність її відновлення клопочуть до різних рівнів влади. Ми зверталися і в область, до губернатора, і в район зараз, і поки немає можливості зробити звідси фінансування. Але це дуже проблема, люди дуже стурбовані. Що... Дуже би ми хотіли, щоб обласна адміністрація звернула увагу на наш кущ. І ми будемо старатися теж щось вже заробляти і допомагати. Ну, на даний момент виробництва як такого у нас немає. Ми дотаційні, так як ціла область дотаційна. Ну, треба інвесторів. А інвестор сюди не прийде, бо тут немає належних умов для відкриття бізнесу, дорожньої інфраструктури, першочергово. Так само і турист. Поки у нас не буде дороги, тут турист не прийде. Зараз турист приїжджає на своїх машинах. Розумієте, поки дороги не буде, він не приїде. Безумовно, буде ще цікава та, що туризм, але ми вже це говоримо 10 років. А стоїмо на місці, яка відвісі далі там. Петро Костак додає, попри все сподівається, що невдовзі на неодноразові звернення прохання щодо відновлення дороги в селищі все ж відреагують. І належно, не ямково, а капітально. У цьому році закарпатці сплатили на розвиток армії понад 174 мільйони гривень. Порівняно з 7 місяцями 2019 року, цьогоріч збору на реформування української армії сплачено на 5,1 мільйона гривень більше. Зокрема, у липні сума надходжень цього збору склала 23,7 мільйона гривень. Як повідомили у відділі комунікації ГУ ДПС у Закарпатській області, прозоро і системно, сплачуючи цей патріотичний податок, усі категорії бізнесу активно підтримують українську армію. Як результат, за час, відколи почав нараховуватися військовий збір в Україні, це із серпня 2014 року, платники податків краю поповнили державний бюджет відрахуваннями на потреби армії у розмірі понад 1,31 мільярда гривень. Це засвідчує щире прагнення закарпатців мати сучасне військо, яке гарантуватиме мир. Військовий збір запроваджено в Україні із серпня 2014 року як додаткове джерело фінансування і підтримки армії. Ставка збору становить 1,5% доходів, що підлягають оподаткуванню. П'яний словак вистрелив в українця, який намагався його обігнати. Шокуючий випадок зафіксували працівники словацької поліції в районі міста Требішов. П'яний водій почав стріляти через вікно, коли його спробував обігнати інший автомобіль. За даними регіональної поліції, 39-річний українець намагався обігнати Volkswagen Passat з реєстраційним номером Требішова. Однак водій натомість почав розганятися і створювати перешкоди для маневру. Потім 23-річний водій вихопив пістолет, тричі вистрілив у повітря, а потім у транспортний засіб, який слідував за ним. Згодом його затримала поліція. Виявилося, що водій не тільки не мав водійського посвідчення, але ще був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Стріляв він із пістолета для страйкболу, який добровільно передав поліції. Затриманого звинувачують у загрозі життю іншій людині під впливом наркотичної речовини. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. На КПП «Тиса» вилучили 62 пляшки елітного вина та автозапчастини. 40-річний житель Чернівців заїхав на пункт пропуску та вказав у декларації лише багаж із особистими речами. У прес-службі Закарпатської митниці розповідають, що при огляді мікроавтобусу було виявлено 11 картонних коробок із запчастинами для автомобілів різних торгових марок та 62 пляшки вина різних торгових марок. Водій зазначив, що виявлений товар не його і перевозить пляшки на прохання невідомого чоловіка, що попросив доставити їх за адресою. Так, серед незадекларованого вантажу були 36 штук запчастин в асортименті іноземного виробництва, також 62 пляшки елітних вин. Товар було вилучено. Олексій Петров відвідав реабілітаційний центр хижих птахів на базі Національного природного парку «Синевир». Основна місія установи – оздоровлення птахів, які зазнали фізичних травм. Через це втратили основні життєві функції та інстинкти. У центрі вже пройшли реабілітацію 14 соколів, 2 яструби-перепелятники, 3 канюки, 6 сов та 2 ворони. Нині на реабілітації перебувають 4 птахів – орлан білохвіст, сокіл буровіт та 2 орли сапсани. Хижі птахи, яких випускали на відео – канюки із родини яструбових. Вони потрапили до реабілітаційного центру із Ужгорода ще пташенятами. Тут перебували майже 3 місяці і на вихідних були відпущені на волю. Наразі у мене все, а вже завтра ви почуєте про наступне. Туристичний сезон – оздоровитися та відпочити. Виставка скульпторів «Мистецтво прекрасне».
На такій ноті завершую випуск новин від 11 серпня. Більше інформації дивіться на нашому сайті та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дякуємо за довіру і до зустрічі.